останній момент вони відмовилися, і вони, наскільки я знаю, вони навіть і не підписали повістки про вручення, які їм вручали, відмовилися від підпису, так як вони заявили, що в них поважні причини. Наскільки я знаю, що одному зі свідків вручається повістка вже втретє. І він відмовляється і силається на поважні причини, на стан здоров'я. Це просто байдужість, так, байдужість, нерозуміння і неповага.